В одній із полтавських медустанов робить щеплення від коронавірусу Надія Чмірова. Вакцина, яку вводять, має захищати, зокрема, і від штаму коронавірусу Омікрон. Це вже четверте щеплення. Я переболіла дуже тяжко. Симптоми були, значить, пропав у мене нюх і смакові рецептори не працювали. Я не могла їсти нічого, бо не було мотивації. Щеплення вакцини від штаму коронавірусу Омікрон на Полтавщині розпочали робити у середині жовтня, коли область отримала такі препарати. Вакцина називається Камірнатія Мікрон від Pfizer Biotech. Це вакцина спеціально адаптована під штам Омікрон, який зараз актуальний в нашому сезоні. І в якості гуманітарної допомоги отримала наша держава. Наша область отримала близько 26 тисяч доз вакцини. Було зроблено 10 тисяч 230 доз. Тобто це трошки менше половини цих доз було використано. Досить активно проводиться ця кампанія. У Полтавський центр первинної меддопомоги номер 3 доставили близько 800 доз цієї вакцини, а використали за місяць понад 200. Ця вакцина призначена саме для бустерних доз. Тобто людина, починаючи з 12-річного віку, може зробити першу бустерну дозу саме цією вакциною тільки за умови, якщо вона закінчила повний курс первинної вакцинації. І якщо після другої дози первинної вакцинації минули 5 місяців. Також можна зробити другу бустерну дозу після 4 місяців після першої бустерної дози. За місяць в області найбільше щеплень вакциною від штаму Омікрон зробили у Полтаві та Кременчуці, каже Олена Асаул. Однозначно необхідно щеплюватись, тому що зроблений прогноз Міністерством охорони здоров'я, ми очікуємо в січні ріст захворювання на коронавірусну хворобу. Тому зараз саме такий період, який необхідно робити профілактичні щеплення, для того, щоб був створений імунітет і адаптувався організм. Це вже четверте щеплення. Попереднє ми зробили з чоловіком, це наше сімейне, разом ходимо. Перше зробили, тому що була така мотивація не захворіти, переболіли, було таке, але дуже в легкій формі. За словами епідеміологині Олени Асаул, вакцинація не захищає від інфікування, але дає можливість перехворіти у легкій формі. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, новини на Суспільному, Полтава.